актори на сцені грають без мікрофонів. І щоб всім це було чути, треба, щоб була ідеальна тишина. Про що вас і прошу. Домовилися? Так, так. Значить, коли вам сподобається гра акторів, і якщо будуть паузи, тільки не перебивайте, можна їх вітати аплодисменти. Домовились, так? А тепер слухаємо коротко, що в нас сьогодні за такий свят. І так, в рамках проведення тижня світової літератури ми готували і зустріли 9 класу для вами, для вас цікаву комедію відомого французького драматурга Жана Батиста Мольєр. Я вам трошечки розповім про історію створення цієї комедії і про самого автора. Так от, Жан Батист Мольєр народився в 1662 році, але Мольєр – це його не справжнє прізвище, а псевдонім. Справжнє його ім'я та прізвище – Жан Батист Поклер. У своєму житті він мав займатися, оббивати королю Людовіку 14-му шпалеру, тому що раніше в королівських палатах не клеїли шпалер, а саме оббивали дорогою тканиною, шовком, або шитим золотом варіант тканини, тому що це королівські покої. Але йому подобалась професія актора, і тому він з королем був у хороших стосунках, і король його дозволив організувати свою власну групу. І трупа – це, значить, група акторів, а називається трупа. Це я для другого класу. Вони перший раз це слово почули, подумали зовсім про інше. Так, значить, у Франції перебувала турецька делегація, то турки необачно сказали королю Людовіку XIV, що діамантів на коневі падишаха набагато більше, ніж на королю Франції. Це дуже образило Людовіка, і він замовив отаку сатиричну п'єсу для свого театру, яку й написав Мольєр. У п'єсі є дві сюжетні лінії. Одна лінія кохання. Вона завжди цікава, ви знаєте. Так от в п'єсі лінія кохання є між служницею Ніколь і Клеонтом, теж слугою. Є між Люсіль, дочкою міщанина, шляхтича пана Журдена, і Ковєлем, а також між Маркізом Доранто і Маркізою Доріме. Ви з ними сьогодні познайомитесь. А друга сюжетна лінія теж досить цікава, бо вона розповідає нам про те, що виявляється, люди, які досить недалекі, які хочуть титул, звання, розум свій купити за гроші. І отакі їхні спроби викликають у нас сміх. Сьогодні ви побачите голову сімейства пана Журдена, який виявляється таким неофітом, хоче всього швидко дуже досягти. Він ніколи не ходив у школу, а потім раптом йому заманалося, щоб все знати, і він найняв собі багато. Ось ти, ось і ти. Ой, такий день, чи ти? Папа,
школи, аби ми навіть могли при всіх, аби набратися розуму, шкільної нової. Пані Жорте, доброго дня! Доброго дня! Ой, пані Жорте!
далі. Що? Щоб я зробив, зробити вам третій покорій. Ой, ой. Ніколь, Ніколь, забери дерево. Thank you.